Ви знаєте про те, в яких надскладних умовах ми почали свою політичну діяльність. У когось могло скластись враження, що ми досягнули мети. У нас такого враження взагалі не було. Ми чудово усвідомлювали, що це тільки початок. Початок важкої боротьби. Боротьби з неймовірними викликами, за якими Україна за час своєї незалежності, відновленої незалежності, жодного разу не стикалася. Але ми зібрались силами. Ми стали один біля одного. Ми як одна єдина команда. І ми довели всім, що ми здатні боротися і перемагати. І це заслуга всієї партії, всієї політичної команди Народного фронту. Коли ми прийшли на всю країну, 108 тисяч гривень на казначейському рахунку. Коли наш уряд пішов на всю країну з іноземною валютою, було 90 мільярдів гривень. Коли ми прийшли, Україна протягом всієї незалежності, а це 23 роки, повністю сиділа на російській газовій глі. Коли ми не пішли, але змінили уряд, Україна не купує жодного кубічного метра газу в Росії. Коли ми прийшли, бюджетний дефіцит сягав 10% з боргами Нафтогазу. Наш уряд його зменшив до 3%. Ми стали жити по тим засобам, які ми заробляємо. Коли ми прийшли, у нас не було чим заправляти танки, і танки не їздили. У нас не було армії. У нас не було заробітної плати для військовослужбовців. Сьогодні це одна з найпотужніших армій Європи, яка єдина бореться і стримує російську військову агресію. Нагадаю, що за результатами виборів 2014 року у нас була парламентська коаліція з 5 фракцій. Вперше в історії країни 302 народних депутата, конституційна більшість. А потім якось члени парламентської коаліції почали пропадати, як катран з плота. Щось почали відходити, одні, другі, треті. Стало страшно брати відповідальність. Стало страшно приймати непопулярні рішення, так звані. Я не знаю, що таке непопулярні рішення. Я знаю, що таке правильні і неправильні рішення. Ми боролись за життя країни. Да, ми приймали правильні рішення, але країна тому сьогодні живе. Потім настала ще одна частина кризи. Я про неї також повинен сказати, і мені прикро. Мені прикро, що наші партнери по коаліції поступили недалекоглядно. Я очікував повної підтримки від президента. Президент зробив помилку. Що я можу відповісти президенту? Стандартна відповідь в українській політиці. Ми переходимо в опозицію, от вам мій кулак. Зараз я президенту Порошенку хочу відповісти наступне. Пане президент, дякую за досвід. Ми стали сильніші. І я сподіваюся, що всі учасники тодішньої політичної кризи зробили висновки і не припустяться подалі таких помилок. Так як мова йде не про наші політичні рейтинги, не про наші місця в уряді чи в парламенті. Це все минеться. Мова йде про долю країни. І зараз доля країни залежить від єдності всіх гілок влади, від єдності президента, уряду і нашої парламентської коаліції. І не тільки від єдності, але і в правильних цілях, які повинні бути поставлені і доведені.
Тому наше завдання – виконати нашу програму реформ, яка необхідна для країни. Виконати і в 2019 році піти на президентські вибори, піти на парламентські вибори. І нас оцінять люди. Нам є що сказати. В нашій країні і в нашій політичній системі є відповідальні люди, які припускаються помилок, які їх виправляють, але які знають, що робити, вміють робити, мають цінності і власні переконання. І ці люди – це політична партія «Народний фронт».